Ви любите смачно готувати, а ще більше смачно попоїсти? Тоді програма про скурівські смаколики саме для вас. Ходімте і разом дізнаємось, чим частуватимуть у новому сезоні. Стародавні подільські рецепти та оригінальні страви кухонь країн світу. У четвертому сезоні про скурівських смаколиків вас неодмінно здивують, обіцяє шеф-кухар Михайло Яровий. Будемо запікати форель в глині, якби це дуже старий рецепт, і якби ми вирішили його відродити, тому що ми являємося рестораном української кухні. Якби. І от сьогодні буде в нас форель запечена в глині з листям малини, шипшини, підмаринована в лимоні. Ну ось процес пішов. Поки шеф-кухар чаклує над своєю стравою, нам залишається чекати на дегустацію. А поки познайомимось із новою ведучою. Це Юна Мітрашко. Жартома зізнається, хоч здебільшого вечері готує її чоловік, та тепер домашня кулінарна книга поповнилась десятком смачних та оригінальних рецептів. Деякі рецепти навіть із-за кордону, і таке досить випробування для наших шеф-кухарів. Ось, але поки що все йде дуже смачно, яскраво і без заминок. Новий сезон – нові правила. Цього разу усі рецепти надсилали наші глядачі. Вони ж і дегустують страви, й оцінюють роботу кухарів. Ну як справився шеф-кухар з вашим рецептом? Справився. Я взагалі йшла до ресторану, як на дегустацію, скуштувати. Ніби нічого такого в цьому немає, але це виявилося справжнє свято. Свято, бо це витвір мистецтва. Кухар вищого класу. Дуже смакувало. Усього у цьому сезоні страви готують 14 кращих ресторанів Хмельницького. Дуже важлива подія, дуже важлива для жителів міста, дуже важлива для рестораторів, тому що це об'єднує їх, вони спілкуються між собою, вони роблять щось краще для міста, тому це тільки одні плюси. А подивитись на кулінарні шедеври наших кухарів можна щовівторка та щочетверга о 21:15 на телеканалі «Поділля Центр» у програмі про скурівські смаколики.